Новостворена об'єднана територіальна громада у Тростянці. Там згуртувалися Тростянецька міська рада, Кам'янецька та Зарічненська сільські ради. Центром обрали Тростянець. Тільки перспілок, фактично, який дозволяє діюче законодавство, що можна, скажімо так, ну, фактично, не всі громади одразу об'єднувати, а одну, або дві, або три там приєднати до міста, і це буде вже початок роботи по об'єднаній громаді. По поводу бюджету, ми очікуємо десь приблизно, ну, грубо, десь 100-150 мільйонів гривень, а зараз в місті є 37 мільйонів. Зараз в Тростянці 21 тисяча населення, буде плюс ще десь 1200. Якщо громада створена, ясно, що документи само собою вже направлені. І висновок адміністрації є. Адміністрація тепер подасть документи в ЦВК на проведення перших виборів. Важко вдалося це об'єднання, ця громада, бо ми там, мабуть, був найбільший спротив, або один з найбільших спротивів в Сумській області, навколишніх сел. Тільки дві сільради погодилися приєднатися. Це буде досить, бо кількість населення більше, ніж 50%. Вибори у Тростянецькій громаді заплановані на осінь цього року. Зазначу, на вибори також чекають ще 10 громад Сумщини. Усього їх на нині 27 із 49 передбачених перспективним планом.